вітаю, друзі. Знімальна група «Магнолія ТВ» зараз знаходиться на вулиці Академіка Заболотного. Тут сталося ДТП за участю двох вантажівок. Благо, обійшлось без травмованих, хоча машини отримали достатньо серйозні механічні пошкодження. Щодо розвитку цієї ДТП, то ми вже поспілкувалися з кожним учасником автопригоди, зокрема з поліцейськими, та попередньо дізнались, власне, що тут трапилось. Ось цей вантажний автомобіль «Мерседес» помітив, як неповнолітній хлопчик з велосипедом почав переходити дорогу. Він, власне, загальмував, аби надати прохід дитині. За ним рухався автомобіль, вантажний автомобіль «Рено», який також пригальмував. А ось крайній тягач, перепрошую, також марки «Рено», не помітив, що вантажівки пригальмовують, і, власне, на повному ходу «Рено» нас догоняє, ось цей попутній «Рено». Благо, удар був не такої сили, і тому «Рено» середній, скажімо так, не наздогнав «Мерседес», і тому пішохід, маленька дитина, обійшлась без травм і без переляку, не було ніякого удару. З водіїв фур ніхто не травмувався, на місці зараз працює поліція. Хочу сказати, що хоча вже пізній час, але ось там ви бачите ліхтарі, організувався чималий затор у напрямку Столичного шосе. Варто зазначити, що механічні пошкодження отримала ось остання автівка, водій якої трішки або піймав гау, або розповів, як нашій знімальній групі, що не помітив, як автівка попереду пригальмовує, тому що, каже, начебто хтось швидко перед ним зманеврував. Ну, власне, ці всі обставини вже буде з'ясовувати слідчо-оперативна групу, але ось ви бачите, що крайнього тягача автомобіля «Рено» достатньо серйозно пошкоджена кабіна. На щастя, ніхто не травмувався. Благо, що ця дитина перейшла дорогу і теж не отримала жодних ушкоджень. Ось показую вам, яка зараз автотягнучка, перепрошую, затор у напрямку Столичного шосе. Ми зараз знаходимося на вулиці Академіка Заболотного. Як ви бачите, здебільшого тут теж вантажні автомобілі. Для тих, хто приєднався, це Академіка Заболотного, зіштовхнулись дві вантажівки. Взагалі, учасники автопригоди – це три водія тягача, тому що водій першої фури, це фури «Мерседес», ось бачите, стоїть по-перше, розповів, що пропускав хлопчика з велосипедом, котрий переходив дорогу на пішохідній зебрі. І за ним почав пригальмовувати, ось дивіться, буквально якихось, не знаю, 50 сантиметрів чи що. Ось за ним пригальмував автомобіль «Рено», а ось «Рено» вже нас догнав, теж тягач такої ж марки «Рено». Судячи з кабіни, удар був доволі великої сили, але благо ніхто не постраждав. На місці працює поліція, також знімальна група «Магнолії ТВ», тому більш детальніше ви зможете побачити о 19:00 на телеканалі ЧП-Інфо. Також через кілька хвилин буде більш детальна інформація у публікаціях нашої інстаграм-сторінки, а також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. І, друзі, не забувайте бути обережними. На все добре!